Отже, масштабні ракетні обстріли України росіяни вчергово відзначились тим, що б'ють, зокрема, по пологовим будинкам, по торговельним центрам, по багатоповерхівкам. Як я вже сказав, біди наробили. От останньою цією атакою біди, звісно, наробили. Ну, ворог він такий, він цинічний, він жорстокий, він розумний. Слухайте, не робіть з росіян ідіотів. Це ж якби підважує нашу резистентність, тобто здатність до опору. Але і ось такий ворог, а він повинен мати якусь логіку своїх дій, так? Яку військову логіку мають удари росіян, судячи з останніх повітряних нальотів на України? На Україну. Микола Давидюк зараз з нами на зв'язку, політолог. Миколо, вітаю. Доброго вечора, вітаю вас. А ви якусь закономірність вибудували, та яка стратегічна мета росіян, зважаючи на останні повітряні нальоти на Україну? Я думаю, я читав багато російських різних пабліків, телеграм-каналів. Я просто бачив якийсь екзистенційний кайф, коли вони закликали більше української крові, більше бити по мирних кварталах. І ось це лякає, власне. Цим завершувалась фашистська Німеччина. Просто, коли просто хотіли крові інших рас, інших людей. От, і вони просто раділи з того, коли бачили трупи українців в мирних цивільних після новорічних будинках. І їх це от якраз заводило. Це хвора нація. І насправді тут зараз треба звертатись в ООН. Не коли Росія закликає, так? Ну, а звертатись в ООН в цілому є катастрофа на планеті. І я бачу, що в них просто пропаганда, яка вдарила в них самих, причому настільки, що вони вже просто звіріють, і от як акули, коли бачать кров. І з того, що я побачив, я думаю, що вони, крім того, що били по цивільних будинках, крім них, вони били і по інших об'єктах, яких в них, їм здавалося, були військові цілі. Але дійсно погоджуюсь тут з вами повністю, що велика кількість об'єктів, по яких завдано удари, це там автосалони, жилі будинки, там перед цим були садочки. Ну, тобто Росія просто, знову ж таки, вчора ж були в нас там музеї, університет, де вчився, музей Шухевича, університет Бандери. Тобто вони винищують нас як расу, як націю, і вони від цього, повторюсь, отримують велике задоволення. Насправді шовіністична російська ось ця імперіалістична політика, вона продовжує свою ось цю криваву ходу. Це те, що ми бачили в 32-му, 33-му, те, що ми бачили в 21-му, в 22-му минулого століття, коли просто штучними голодоморами знищували людей. Для прикладу, на Кубані з 1 500 000 після голодоморів залишилося 135 тисяч людей в 10 разів. Ну от приблизно такі речі зараз відбуваються. І як бачимо по Путіну, ви ж пам'ятаєте, в нього було там нещодавно інтерв'ю, де він говорив, чи можемо ми вдарити по площам, чи можемо ми вдарити по мирним цивільним будинкам. Можемо, відповідав він сам собі риторично, коли захочемо. Ну от зараз, бачите, вони, ну знову ж таки, це не вперше. За 2 роки це не перші удари, просто Київ таким темним від хмар не був. І зараз ми бачимо, зараз протягом тижня 2 таких найбільш масованих атаки, там сотнями летять ці ракети і шахеди, це комплексні удари. Да? Спочатку летять шахеди, намагається виснажити нашу систему протиповітряної оборони, але, як сьогодні сказав Залужний, ППО збило 10 з 10 кінжалів. Такого не було. І знову ж таки, жодна країна не може таким похвалитися. Росіяни, які вважають кінжал своїм там топовим товаром і топовою ракетою, сьогодні бачать, що Україна збиває, дякуючи Заходу, дякуючи системі Петріот. І якраз таки головнокомандувач закликав давати більше таких систем, тому що влучання ось цих кінжалів в ті об'єкти, в які вони летіли, це просто була б величезна катастрофа. От, і ми пам'ятаємо, кінжали прилітали в Україну, і ми бачили їх в Києві, і в нас по торговому центру вони били. Знову ж таки, яка там логіка бити по торгових центрах? Але от така Росія, вона б'є по цивільному населенню, б'є по мирних людях. Така в їхньому значенні денацифікація, да, що там вони ще демілітаризація і решта. Тобто, насправді, Росія під цими гучними так званими гаслами, вона ховає типовий фашизм винищення українців.
Я, Микола, я от вас слухаю, я думаю, що ну, навіть у ворога має бути якась військова логіка і військова стратегія. Ми ж з вами чудово розуміємо, що удар по багатоповерхівці, ну, це жахливий акт воєнного злочину. Але з військової точки зору він реально ні на що не впливає. І тут от я просто думаю про те, що Путін не може, можливо, вийти з парадигми власного уявлення про вплив на великі маси людей. От подивіться, а як він приходив до влади свого часу? В Москві і в інших містах Росії підривали будинки. І російський народ, як шолковий, по суті справи, підняв руки до гори і сказав, все, ми вже стали послушні, ми за тебе проголосуємо. Ну, власне кажучи, так і сталося. У мене відчуття, що він з подібними лекалами підходить до українців, не розуміючи, що тут відбуваються зовсім зворотні процеси. Ну, зовсім зворотня реакція. І з цієї точки зору, якщо подумати про військову логіку, а точно там ракета «Кінжал» не варта того, щоб влучити в автосалон. Ну, наприклад, ну правда, от з військової точки зору. Для здорових людей, а ми зараз говоримо не про здорових людей, вони ірраціональні. Тобто вони ж б'ють по жилому будинку, який не несе військової загрози Росії, який не має військового значення для України, там просто сплять мирні українці. І от якраз кайф для них вдарити в таких людей. Я вам більше того скажу, що мені часто здається, що в них більша цінність потрапити в мирний будинок, от згадайте, в Дніпрі, коли вони влучили. От в них було більше щастя, ніж, наприклад, коли вони влучають в український танк. Насправді для них це в тому числі емоційна сатисфакція отримувати ось такі новини. Вибачте, але давайте теж чесно говорити. Росія перестала вже років 30, як бути там другою державою, перестала бути другою армією, вона стала проксі-прокладкою. Вона стала проксі для Ірану, для амбіцій Китаю. Росія стала проксі-державою. Вона втратила свій суверенітет в порівнянні з цими двома постімперіями. От, і вона сама навіть зараз не постімперія, вона проксі. Це проксі-прокладочна держава амбіцій Китаю та Ірану. То, відповідно, вони ось ці свої емоції свого приниження, бо 30 років їх назад їхні танки стояли в Берліні, їхні танки були в Чехії, в Польщі, вони керували багатьма державами. А сьогодні вони звести навіть порядок на Кавказі не можуть. Сьогодні Туреччина має більше впливу на Кавказі, Україна забрала свій вплив у Східній Європі, Польща пішла в НАТО, Фінляндія пішла в НАТО, а японці дивляться, як забрати третину своїх окупованих островів, третину своєї території, окупованих Росією островів. Так? Тобто Росія зрозуміла, що вони failed state. От все те, що говорить Путін, він же часто говорить про себе. Вони зрозуміли, що вони нищебродна держава, яка не відбулася. Маючи такі можливості, вони нічого не змогли збудувати. Тому заміщають, і тут теж такий важливий момент, заміщення військових перемог, заміщення військових завоювань відбувається на рівні крові цивільних. Тобто вони не можуть здобути там ні обласні центри, ні якісь українські села, ні містечка. Саме тому вони б'ють по мирних. Просто, щоб ось цю радість в росіян замістити мирною кров'ю, замість того, що вони не можуть здобувати військові цілі. Зрозуміло, що мирних людей бити легше, ніж здобувати, завойовувати міста. Він же там за 3 дні Києва обіцяв взяти. Ну от зараз б'є просто по спальних районах Києва, просто щоб взбодрити ось цю хвору і зруйнованою пропагандою російську свідомість. Ось це єдине, чим він зараз займається. От, і ви кажете про раціональне, а в маньяків якихось є там раціональне зерно? Ну, є в маньяків, знаєте, оскільки ми з вами зараз говоримо зараз про російську ментальність, ну тоді, будь ласка, Федір Михайлович Достоєвський і його Раскольников, да, удар сокирою по голові літній людині, і там була мотивація, тому що, ну той же Раскольников говорив про те, що мені гроші потрібні, ну а вона літня, навіщо їй гроші? Я їй сокирую по голові і заберу ці активи. По суті справи, це те, що Росія намагалася зробити, коли був план Бліцкригу «Україна за 3 дні», який провалився. І знаєте, от я що міркую, є ще одна така історичний спогад, якщо дозволите. Ті, хто читали мемуари Вінстона Черчилля,
Там був епізод дуже цікавий, дуже красномовний. Коли Люфтваффе бомбардувало, дуже жорстоко бомбардувало Лондон, Манчестер, інші британські міста, один із високопосадових офіцерів королівських військово-повітряних сил несподівано сказав, Гітлер вже програв цю війну. І пояснив, він б'є по цивільним об'єктам. А зважаючи на те, що Путін б'є і Росія б'є в тому числі по цивільним об'єктам. А що там ви говорили про Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй? Я так і не зрозумів. На вашу думку, треба звертатись до цього органу, який, на жаль, показав свою недієспроможність? Чи все ж таки треба виходити, використовувати будь-яку платформу і показувати світові, власне кажучи, обличчя сучасного російського фашизму? Так, щоб вся планета, щоб наші там друзі, не друзі, немає значення. Люди в Перу, в Аргентині, в Бразилії, в Північноафриканській Республіці, в Індії, зрештою, навіть в Китаї, щоб все це бачили. А наскільки це може бути, ну я скажу так, потрібний чи абсолютно не маючий значення атрофований інструмент? Дивіться, потрібний, не найбільш дієвий системи Петріо F-16 і, наприклад, українська артилерія більш потрібні, більш дієві, але це теж потрібно. Дві причини. Перше, це комунікація з глобальним півднем, тому що Росія намагається перетворити цю війну Заходу проти Росії чи Росії проти Заходу і намагається нас мінімізувати і мімікрувати. А це неправда. І ми повинні цим країнам показати, що ми проходимо такий же момент деколонізації, який вони проходили свого часу. І що ми для них ближчі, а Росія від них далі. Бо Росія точно так каже, агресивна, диктаторська, колонізаторська країна, від яких вони самі страждали сотні років. І якщо вони думають, що вони зблизяться з одним колонізатором замість іншого, що з ними щось відбудеться, от подивіться Африку. Ну от вагнера заходять в деякі країни. Так що це, щось в них краще зміниться, ні в порівнянні з тими колонізаторами, які були до цього? Просто будуть забирати ресурс. Забирали одні, зараз будуть другі. Да? Ну, це перша. Друга річ – це глобальний південь, а друга – це реформа. Байден все-таки підняв питання минулого року, і цього року він про нього комунікував, що він хоче зробити реформу ООН, він хоче туди включити Бразилію, Німеччину, Індію та Південно-Африканську Республіку. Радбез. І розширити Радбез. Так, розширити Радбез. І, дивіться, тут дуже важливо, під час цієї реформи розширення, Росія не проти розширення. Ну, вона ж не може бути проти Південної Африки, Бразилії і Індії, які зараз є її партнерами, дуже близькими партнерами. Тобто Байден зловив Росію на противоході. Тобто Росія не проти, щоб їх включили, але ось тут дуже важливо, фокус має статися в моменті входження. Розмити формулу блокування. От зараз одна, ну каже, ну окей, вас було стільки-то. Якщо вас більше, давайте розмиємо формулу блокування. Ну, щоб, наприклад, одна Південна Африка не могла всіх блокувати. І тут Росія мусить попастися і попадеться. І я більш ніж впевнений, що оця формула, яку Байден зараз запроваджує, вона може спрацювати. Головне, щоб він довів це під час своєї цієї першої каденції. Ну, от бо питання, буде вона другий, не буде, це не від нас залежить. І тому дуже важливо, щоб він зробив це зараз. Якщо вони змінять можливість блокування проти себе санкцій Радбезу, ну, от і дій Радбезу проти одного з членів, ось це може бути якраз для нас потужна зброя. Тому не можна кидати майданчик ООН, так, це великий чемодан без ручки, але його зараз треба нести. Все-таки інколи і раз в рік зброя може стріляти, навіть не заряджена. Тому в даному випадку все рівно його несемо. Він, скажімо так, не треба на нього сильно надіятись, але він з нас і не бере багато ресурсу. Тобто в нас є постійний представник, там в нас є наша дипломатична місія, інколи туди включається президент, міністр закордонних справ. Тобто це не найважче, що ми робимо. Але з точки зору інвестицій, часу і ресурсу, воно дає, ну скажімо, не найбільший результат, але дає. Потенційний результат може бути в десятки, в сотні разів більший, ніж той, що є зараз. Тому точно не треба кидати. Але як спрацює формула розширення, якщо там працює це право вето? Чи йдеться про те, що це може бути нарешті змінено? От якраз в процесі розширення треба підняти питання зміни права вето. Ну, наприклад, якщо зараз додаємо плюс 4 країни, баланс формули, яка закладалася в право вето, знову ж таки, дивіться, право вето, там же ж теж було, ну, до речі, киянин допомагав писати для Рузвельта оцю формулу ООН, який замінив Лігу націй.
І там же ж була історія про імперські колоніальні країни. І Франція, і, власне, Штати, і, власне, Британія були такими. Погано, Миколо, погодьтеся, погано виписали формулу. Ну і, власне кажучи, це, можливо, помилка цивілізованого світу, який після Другої світової війни погодився на умови Сталіна про фактичний розподіл європейського континенту на зони, на сфери впливу. Так, правда, він не був досконалий, але теж варто зазначити і сказати правду, що наступні 80 років це позбавило великих воєн. Так, була холодна війна, але в тому числі Ялта, ну от, і наявність ядерної зброї в великих гравців дозволила уникнути великих конфліктів, яких, наприклад, Європа знала постійно і завжди, і світ так само. Тому в даному випадку мені здається, що треба трошки переформатувати, але не з сентиментом того, що було, а з аргументом того, що Росія стала слабкою ганчіркою в великій геополітиці. І Росія втратила все, окрім ядерної зброї. І ось це єдина дилема, на яку світ сьогодні не може дати відповідь. Ну от і давайте чесно закликати світ, щоб не тільки Україна одна вирішувала це питання. Бо, наприклад, два тижні тому голландський топ-генерал, головнокомандуючий, власне, нідерландської армії, він сказав, що Росія може напасти в тому числі на Голландію. І він сказав, не розслабляйтеся, те, що там до кордону 1500 кілометрів, це не означає, що російські ваньки не будуть на голландській території. І він вже про це закликає. Тому ми повинні мобілізовувати світ, так, вони розслабляються, ним здається, що це далеко від них, але ні. Гітлер показав, що дуже швидко країни можуть падати, коли туди заходять з дурними військами і просто починають вбивати, грабувати і гвалтувати. Тому в даному випадку мобілізація повинна бути. Але якщо ви боїтеся самі, і тут дуже важливо, це те, що сталося на цьому тижні, Захід боїться бити по Росії у відповідь на те, що вона обстрілює Захід. Ну, прильоти, ми пам'ятаємо, не один раз прилітало на територію Румунії, не один раз прилітало на територію Польщі. Ми повинні чесно і відкрито сказати, боїтесь ви бити, бо буде, наприклад, ядерне протистояння. Ви ядерні держави, ви не хочете один по одному бити, чи НАТО не хоче включати п'яту поправку. Окей, дайте Україні право бити по Росії вашими ракетами. Вони ж по вас б'ють. Ви домовлялися, що вони по вас бити не будуть? Домовлялися. Точно так же ви домовлялися і обіцяли, що Україна не буде бити. Росія перша порушила. Значить, у вас є повне моральне і політичне право дати Україні можливість вашими ракетами. Ми ніколи не будемо бити по цивільних будинках. Ми будемо знищувати заводи з виробництва шахедів, заводи з виробництва кинджалів, склади, де лежать кинджали. Ось це будуть наші законні військові цілі. Тому дайте добро вашими ракетами бити, тому що росіяни, ось це, ну, в ядерну епоху з'явилось таке поняття, як стабільна війна, да, коли обидві сторони розуміють якісь межі. Знову ж таки, ми межі ні з ким не погоджували. Раз. Друге, межі Заходу Росія порушила. Це два аргументи, чому вони нам повинні дати цю можливість бити по території Росії по військовим складам і виробництвам військової техніки. Ну, отже, ця формула повоєнного миру в Європі ґрунтувалася, ви Ялту згадали, ґрунтувалася і на тому, що, по суті справи, цивілізований світ погодився з тим, що в рабство Росії здали кілька десятків націй. Ну, а це завжди аморально. Така формула, вона може існувати якийсь час, але от настає момент, коли, знаєте, работорговець, у нього починаються рецидиви. Він згадує своє минуле. Ну, і тоді починається нова війна. Зараз яка реакція наших партнерів? Що ви зафіксували? Тут можливі варіанти різні. Вони можуть злякатись, закритися, а можуть навпаки сказати, ну все, ну з нас досить, ми вже надивилися, ми бачимо, що домовлятися з Путіним, це все одно, що вмовляти Гітлера там щодо Судетів, чи там окупації Чехословаччини, це вже втрачає будь-який сенс, працюємо по повній програмі. Чи зафіксували ви реакцію на цих звірячих обстрілів, на ці звірячі обстріли України? Дивіться, поки що, ну, саме на ці ситуативної реакції великої не було. Зрозуміло, що це мають бути там сотні тисячі патріотів, це повинні бути скальпи, атакамси. Ну, от, і штормшедови, більше F-16, але я думаю, це ситуативні речі. Насправді, для нас зараз важливо, якщо ми говоримо про геополітику, велику геополітику, бо те, що ви говорите, так, це була, злили такі країни, як Україну, як Білорусь, хоча їх прийняли в ООН.
Ми ж входили в ООН не як частина Радянського Союзу, як Україна, якою СРСР входили. Микола, але... вибачте, злили набагато більше. В зону впливу Радянського Союзу віддали Чехію, все. Віддали Польщу, Чехію, Румунію, так. Угорщину. Щонайменше 14 країн, я так по пам'яті. Тобто постраждала не лише Україна, просто щастя цих країн, що вони встигли вискочити реально з цієї сфери впливу у Москви. І фізично, що вони були далі. Це теж географія теж тоді впливала. Але дивіться, і країни Балтії, і Україна вийшли з цієї колонізації і зараз борються за свою незалежність. І насправді ми бачимо зміну геополітики в оцій після Другої світової, після 91-го розпад, ми бачимо зміну парадигми. І Україна зараз бореться за завершення ось свого цього статусу відсутності залежності від Москви. Але ми зараз бачимо теж таку річ, що Європа, сьогодні вийшов The Times, і вони говорять, що європейські чиновники готують план на випадок перемоги Трампа. Тобто, якщо Трамп переможе, і він буде десь слухати Путіна і зменшувати підтримку, Європі самій доведеться боротися за Україну і допомагати Україні. Слухайте, в Європі це дуже добре. Європі час дорослішати, погодьтеся. Це правда, але я вам скажу, якщо ми говоримо про цю Ялту, то багато в чому Європа в військовому плані була кастрована. Друге, а це в Європі, насправді, Німеччина – це один з ворогів Росії. Микола, виявляється, ми маємо вже завершувати. Дуже короткий підсумок зараз. Завершую. Ми можемо спостерігати в новому році відродження Європи, партнерство України не з Європою, а партнерство України всередині Європи. І ось цей залізний занавіс, який був, він зараз буде по нашу сторону. Він відійшов, і якраз Україна буде відроджуватися сильною Європою, і Україна може бути одним з локомотивів цього військового відродження, в тому числі через військове, політичне і дипломатичне лідерство. Як гарно сказано, в цьому році ми можемо спостерігати відродження Європи. Взагалі, відродження для Європи – це основа європейської цивілізації, шановні. А Європа прокидається. Відродження будемо створювати разом. Микола Давидюк, політолог, з нами був на зв'язку. Тепер новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.